Телеканал КРТ представляє. Вечір добрий, представляйтесь, звідки ви? Ваш час пішов. Добрий вечір. Добрий вечір. Я дзвоню з Харківської області, Тігічовський район, сільська місцевість. Угу. У мене не питання, а таке, такий взгляд на ці речі. Значить, давайте розділяти город і деревня. Значить, деревня буде більше за легалізацію оружия. Потому что мы беззащитны. У нас нету ни участкового сейчас. Попробуй его дождись. Полиция проезжает раз в день-два. И то непонятно, что она делает. Два случая у меня было из жизни, когда я должен был применять оружие. Но у нас закон гласит, что я должен его обезвредить, бандита этого, в час, в два ночи. Были у меня случаи. И потом сдать милиции. Но если я его убью... Ну, захищая себя, все равно меня посадят. Нам так объяснили правоохранительные органы. То есть, получается, наша правоохранительная система не защищает нас, простых людей. И второй случай, вот в деревне, когда корову угоняли, охотник, спасибо оружию, вот днем стрелял в воздух и спас своего бычка. Вот. И вот у меня вопрос. Если нет у нас правоохранительная система, если у нас выборочное правосудие, решают только деньги, кум сват брат, правоохранительные органы курируют наркоту, проституцию, контрабанду, неужели они будут защищать нас? Скажите, пожалуйста, так какой выход? И вот я говорю, что сельская местность уже будет 90% за, а вот город, извините, опять мы касаемся только законодательства. Тот, кто имеет, допустим, за оружие, это здравый и понимающий человек, и он знает, что такое оружие, он уважает. Я против оружия, чтобы оно стреляло, но сейчас в данной ситуации я за. Рассудите, почему я сейчас за, а раньше был против? Ви знаєте, прекрасне запитання ви задали, що в селі люди будуть більше за зброю, а в місті будуть більше проти зброї. Місто – це таке скучковане суспільство, яке дійсно дуже щільно одне до одного, і дуже хотілося б розраховувати на те, що є стабільність і правопорядок від держави. В селі, як сказав представник із села, вони участкового дільничного не бачать, і поліція там їздить рідко. Юрій, маєте що сказати на цю тему? Я маю що сказати. Я не буду проводити межу між селом та містом. Я не буду її проводити. Порядок повинен бути на всій території України. Незалежно, де він там, хто знаходиться і так далі. А якщо тут, будь ласка, от я дуже рідкий гость в місті Києві. Дуже рідкий. От вчора проїхав Київ, сьогодні прийшов по вулиці Жмеринській. На одному із домів, я вам клянуся, навіть сфотографував на телефон, на одному із домів, здоровими такими літерами написано. Спочатку нарисовано наш український прапор, жовто-блакитний, і здоровими літерами написано. В цьому домі поліція кришує наркоманів. Ви вибачте, чому я з Одеси приїхав і це бачу? А поліція цього не бачить. Скажіть мені інше. Та людина, котра на це написала, чому вона це бачить, а поліція не бачить? Скажіть мені інше ще. А чому взагалі така ситуація? Ну, я, крім того, що киянка, я ще й з Троєщини, і в нас та сама приблизно ситуація, але я скажу, що мушу похвалити зараз поліцію і подякувати, тому що побачила роботу поліції, яка дійсно знає, де притони наркоманів, як швидко знайти. У нас була зроблена кража в будинку, вкрали, відповідно, світильники, лампи, відеокамеру. І поліція знайшла буквально в той же день. Тобто поліція знає, де є притони, вони знають, куди йти. Да? Все залежить, як то кажуть, темп роботи, да, і правила гри задає міністр. І от те, що ви бачите, на жаль, риба гниє з голови. Ви мене вибачте, але поліція повинна такі речі реагувати. Це навіть на заборі вже написано. Повинна, так, на заборі. Будемо сподіватися.